Ресурсна кімната у 47-й школі Дніпра функціонує з листопада. Вона розділена на дві частини. У навчальній готуються до уроків, а в побутовій особливі діти освоюють повсякденні навички. Зокрема, вчаться самостійно користуватися кухонним приладдям. Діти різні. Один витримує 45 хвилин уроку, інший не витримує. Помічник учителя, отримавши роботу від учителя класу, приходить до ресурсної кімнати і тут проводить заняття окремо з одною дитиною. Щодня ресурсною кімнатою і медіатекою користуються 9 особливих учнів. Всього ж у школі – 500 дітлахів. Прихожу как, ну, по разным причинам. Иногда просто, ну, опять же, отдохнуть, просто иногда подготовить что-то по поводу школьной программы. Проект ресурсної кімнати – частина соціальної програми голови благодійного фонду Порошенка «Дружини президента України», яка втілює проект «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Під час його розробки використано закордонний досвід впровадження інклюзивної освіти. Наш план на следующий год, чтобы в каждой школе Днепропетровской области, в которой учатся детки с особыми потребностями, были такие специальные ресурсные комнаты для их комфортного обучения. Першу в Україні ресурсну кімнату відкрили минулого року у капітально реконструйованій Петриківській школі, що на Дніпропетровщині. Там діти мають змогу не тільки навчатися та відпочивати від шкільного шуму, але й всебічно розвиватися. Ольга Соколовська, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.